платні прогули та умови допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Це є допомога особам, соціальна допомога в нашому регіоні, а також отримати кваліфіковану безоплатну правову допомогу. Найчастіше до нас звертаються за такими напрямками. Це прийом звернень внутрішньо переміщених осіб, надання усних та письмових консультацій, здійснення супровіду переселенців у державних органах, також роз'яснення прав та обов'язків і надання допомоги у складанні заяв, скарг та інших документів правового характеру. Центр безоплатної правової допомоги первинно проводить інформаційні заходи в Полтавському міському центрі зайнятості з метою інформування осіб про їх права, свободи, а також законні інтереси. Та обговорюємо проблемні питання, які потребують юридичних консультацій. Внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до нас за адресою вулиця Жовтнева, 45, приміщення обласної державної адміністрації в обласному контактному центрі. Також за відносною період роботи за правовою допомогою звернулися внутрішньо переміщені особи стосовно різних питань. Це і цивільне, і сімейне, трудове, господарське право, право соціального забезпечення. Найчастіше звертаються з таких питань, які пов'язані з отриманням статусу внутрішньо переміщеної особи, продовження дії певних документів або поновлення їх. Також питання щодо статусу безробітного, допомога в отриманні субсидій, оформлення та переоформлення пенсій, звільнення з підприємств, які знаходяться на непідконтрольованій території, а також отримання безоплатної медичної допомоги, лікарських засобів за наявності хронічних хвороб.